Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 листопада. Сьогодні у випуску. Тричі ні. Сумські депутати не затвердили інвестиційну програму «Суму теплоенерго» на 2018 рік. Жителі будинку по вулиці Петропавлівській, 68, скаржаться на тріщини в опорній стіні. Міський центр зайнятості організував перший ярмарок вакансій для людей з особливими потребами. Тричі ні. Сумські депутати під час сесії тричі поверталися до затвердження інвестиційної програми «Суми теплоенерго» на 2018 рік і таки відмовились за неї голосувати. Не підтримали і зміни до програми розвитку міського пасажирського транспорту, які передбачають оновлення комунального автопарку. Разом з тим прийняли зміни до бюджету та затвердили програму молодіжного житлового кредитування. Яким був сесійний день, дивіться у наступному сюжеті. Депутати збираються довго, потім скаржаться міському голові на неприйнятні умови роботи. У залі холодно. От на моєму градуснику, на недорогих часах, таких скромненьких, 14 градусів. Так от обласна рада, коли проходила, у них тут під 20 градусів було, вони сиділи в світерах. А гляньте, що шапки тільки не понадівали. Це якби... Це репресія. Дякую, да. Це репресія. Да, у них тепло було. Чому у нас так, я не розумію. Далі депутатські запити. Їх більше 30. Валерій Заїка скаржиться, що на його окрузі досі немає дитячих майданчиків, які обіцяв встановити мер. А він свої депутатські кошти віддав на передвиборчу програму Олександра Лисенка. Станом на сьогоднішній день депутатські кошти, які я виділяв на потреби шкіл та садочків міста, вже освоєні. А обіцянка мера про встановлення двох дитячих майданчиків на моєму 34-му окрузі так і досі не виконана. Мешканці округу вимагають від мене, як від депутата, надати їм пояснення причин невстановлення майданчиків. Шановний Валерій Іванович, вам треба взяти мізки в руки, якщо вони у вас є, і поставити за депутатські кошти майданчики на вашому окрузі, а не тікати від виборців, призначати їм зустрічі і не приходити. Цей запит депутати не підтримують. Очільник фракції «Солідарність» вкотре підіймає питання забудови еспланади. Мовляв, детальний план забудови є неприйнятним, бо не передбачає наявності дитячих садочків, шкіл та об'єктів соціальної інфраструктури. На мій погляд, на жаль, ця ситуація яскраво зараз демонструє вислів одного з головних посадовців Сумської міської ради, коли собаки лають, а караван іде. Я за приватних забудовників, я за приватний бізнес. Дякую. В місті Суми. Проте, Олександр Миколаївич, дайте я докажу. Я звертаюся до вас, будь ласка, зберіть круглий стіл, будь ласка, зберіть архітекторів, поговоріть з нами про концепцію розвитку цього мікрорайону і не робіть поспішних висновків затвердження будь-яких планів детальної території. Дякую. Давайте не приймати карманних рішень. Давайте не казати, що міський голова повинен робити так, як він захоче. Міський голова повинен робити так, як визначиться містобудівна рада. Є містобудівна рада, в яку входять біля 30 архітекторів, діячів громадських, спеціалістів з відповідною освітою. І вони повинні казати, а ми з вами повинні приймати рішення, подобається нам чи не подобається, і чи відповідають всім вимогам. Депутати все ж підтримують запит Дмитра Лантушенка. А от за ініціативу очільника фракції «Опозиційний блок» звести у місті багатоповерхові автостоянки свої голоси не віддають. Втім, переконаний Ігор Перепека, це питання ще буде розглядатися. І всі замітили, мабуть, во дворах практично все забито, ну, чуть ли не на дитячих площадках стоять автомобілі. Тому я зараз підняв питання о будівництві і будівництві многоуровневих стоянок і створенні такої програми, який би міст мог би пропонувати інвесторам, або на спільному фінансуванні, або навіть сам робити такі стоянки, пропонувати нашим жителям і вирішувати ось цей питання. Інакше ми скоро закопаємося в цих частних автомобілях. Очільник фракції «За Україну» просить повернути фасаду палацу для дітей та юнацтва його попередній вигляд. На думку Андрія Крамченкова, мурал, створений східним корпусом, є незаконним. Я звертаюся до міського голови з проханням вжити заходів для його зафарбування або ремонту фасаду і до правоохоронних органів з проханням не допускати більше такого. Бо я взагалі не розумію, що у нас є в місті влада, якщо можна таке робити. Що далі у нас будуть? Незаконні кіоски, незаконні забудови. Далі, ну, де у нас взагалі межа гнучкості нашого хребта? Дякую.
Ставлю на голосування даний депутатський запит. Лише у півдні депутати приступають до розгляду питань порядку денного. Їх 150. Пакетно голосують за виділення земельних ділянок учасникам АТО, приймають зміни до галузевих програм. Окремо розглядають зміни до програми розвитку міського пасажирського транспорту на 16-18 роки, які передбачають поповнення комунального автопарку. Придбання рухомого складу автобусів середньої міськості 6 одиниць. Також згідно електронної петиції, яка набрала необхідну кількість голосів, придбання рухомого складу нових тролейбусів в кількості 24 штуки, 134 208 000. У залі починається дискусія. Депутати та громадські активісти називають програму нереальною для виконання. Ви ж пойміть, ви програму можете включити більше, буде менше коштів, ну будемо менше закуповувати. Але щоб не було такого, щоб ми тоді з депутатами, ви вже майже на стадії закупівлі, а у нас в програмі менше. Тобто можливості сьогодні ваші і плани більші, ніж було в програмі. Хай буде в програмі більше. Ми ж все ж таки живемо майбутніми планами. Зміни до транспортної програми не вносять. Натомість підтримують надбавки для трьох заступників мера – Максима Галицького, Віри Мотричко та Степана Пака. Наостанок тричі голосують за інвестиційну програму «Суми теплоенерго» на 2018 рік. Спроби дають 15, 20 і 18 голосів відповідно. Цього бракує. А назбирати вдається для підтримки молодіжного житлового кредитування у наступному році. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Тріщини в опорній стіні і тиньк, що постійно осипається. Мешканці 68-го будинку по вулиці Петропавлівській стверджують, їхній будинок руйнується на очах. За останні півтора місяці стіни сунулись більше, ніж на сантиметр. Подробиці та реакція влади у наступному сюжеті. Ось і потолок. Ремонт у цій квартирі завершився менше тижня тому, але шпалери вже пошкоджені. Під ними тріскається стіна. Те саме у сусідів. Ще навіть ванна від'їжджать, от трещина пішла. Підпадала плітка, я вам поснімав вже, внизу. І трещини ось тут відходять уголки. Як під потолку, так і тут. До 5 мм вже трещини пішли. Розколена на фасаді з'явилася у 1967-му, коли будинок вводили в експлуатацію. Тоді фундамент додатково укріпили і руйнування припинилось. За останні півтора місяця, октябрь, ноябрь, дім різко почав сідати. Коли були паводки навіть, і вода, і лужа тут стояла, дім не тріскався. А іменно от цей період, октябрь-ноябрь, як будто і паводків нету. Ну, різко пішла ця аварійна ситуація, як в по коробці вдома, так в під'їздах трещини з'явились великі, до 10 мм, як в квартирах почала відпадати облицьовочна плітка в ваннах. У квартирах та під'їзді прибирають щодня, говорять мешканці, але будівельний пил на сходах та підлозі з'являється знову і знову. В течение часу буквально от за час насипається повністю от ця вся площадь штукатуркой, від движення машин відбувається движення дома, відповідно, і сипеться все от повністю в квартири, тріщать повністю стіни. В таких умовах Оксані Овсієнко доводиться готувати. Варто не закрити посуд кришкою і відволіктися на кілька хвилин, як зі стелі знову починає сипати. Навіть так часами, коли тишина, дім потріскує. Ну, слышно, як в коридорі тріщить. А коли йдеш по під'їзду, то вже упавшая зі стін штукатурочка під ногами тріщить. Є, звісно, страх. Желательно, щоб наша власть як-то обратила на це увагу. Аби врятувати будинок, мешканці звернулись до депутатів. Ті проблему озвучують на сесії. Прошу розглянути депутатський запит і дати доручення невідкладно провести позаплановий огляд, скласти акт обстеження технічного стану житлового будинку номер 68 по вулиці Петропавлівській з відповідним висновком. Виділити кошти на проведення обстеження та розробки проєктно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту, а також передбачити у бюджеті міста Суми на наступний рік кошти на проведення капітального ремонту за вищевказаною адресою задля усунення причини та умов руйнування квартир в під'їзді номер 3. Дякую. Більшістю голосів запит підтримують. Вчора ми буквально о 16:00 ще провели нараду, завтра вже експерти працюють, сьогодні там починають.
За результатами обстеження експерти визначаться, які саме роботи необхідно провести. Гроші на це планують виділити із міського бюджету. Тетяна Мостіпан, Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Жителі будинку 26 по вулиці Ливаневського по черзі тримають варту. А все тому, що компанія «Сумигаз» має встановити загальнобудинковий лічильник. Платити за вдвічі більшим тарифом люди не хочуть, тому на допомогу покликали представників «Укропу». На подвір'я 26 по вулиці Ливаневського вийшли мешканці двох під'їздів. Кажуть, з 8 ранку і до самого вечора вимушені чергувати, аби працівники «Сумигазу» не встановили загальнобудинковий лічильник. Попри холод, на акцію протесту люди виходять вдесяте за цей місяць. Ну це ж як нам у два рази улуплять уже цей газ, і ще ж він некачественний. Я согласна купити навіть свій лічильник, щоб мені тільки справедливо вважали. Доки ж вони нас будуть дурити. По отопленню туди тягнуть, по газу туди тягнуть, зашморг. Це вони що, хочуть задушити вже, щоб не путались ми їх під ногами. Ну, нельзя ж так. Нельзя ж з людьми так поступати. Люди переконані, їх не вдасться залякати. Адже погрожувати відключенням газу та нарахуваннями з заграничними нормами споживання незаконно. Ні, ми вам підключуємо, дивіться, щоб ми вам дихання не включили. Нас пугають тим, що нас нам норми надо. Увеличити. Не треба нас пугати. Хай сюди взагалі не появляють і не то, що, а й оченят своїх. Мешканці скаржаться, газовій трубі вже 37 років. З того часу її ніхто навіть не фарбував. А ще, кажуть, блакитне паливо у квартирах сумнівної якості. Натомість за послуги газовики вимагають платити повністю. Ми їх будемо називати терористами. Якщо вони не прекратять тероризувати народ, це місто Суми, наш, зокрема, дом, то ми перекривати будемо вулиці. Вийдемо там і будемо перекривати вулиці і визивати сюди мера. Визивати будемо обласних керівників і хай вирішують питання, хай відповідають перед людьми. На прохання сумчан допомогти у боротьбі з монополістом традиційно приїхали представники Українського об'єднання патріотів «Укроп». Ми, партійці з «Укропу», не залишимо людей наодинці зі своїми проблемами. Ми будемо вирішувати їх разом. Наша влада, яка неспроможна або не хоче допомагати нашим мешканцям вирішенні питання по відношенню до «Сумигазу». Дякую партії «Укроп», що приїхали нам допомагати і що в дальнейшому, щоб нам допомогли. Надіємося, що нам не поставлять счетчиків, щоб нам поставили кожному і будемо надіятися. Ще у 2011-му набув чинності закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу, який передбачає до 1 січня 2018 року встановлення приладів обліку там, де газ використовується тільки для приготування їжі. Однак, кажуть укропівці, у законі немає уточнення, який саме лічильник мають встановити. Саме тому народні депутати від партії «Укроп» ініціювали зміни до законодавства. Дуже важливий проєкт, законопроєкт, який знаходиться в комітеті і на розгляді. Це означає, що наші облгази повинні за рахунок уже сплати мешканцями відповідних грошей встановити індивідуальні лічильники. Люди в нинішнє время считают каждую копейку, і вони не готові зі своїх тощих кошельків обогащати наших монополістів, олігархів. Поэтому мы в партии «Укроп» считаем, что наш законопроект нужно поддержать, тем самым поддержать обычных людей. Мы настаиваем на том, чтобы установили индивидуальные счетчики, чтобы люди платили за газ по факту. На сесії облради лідер партії «Укроп» в Сумській області озвучив запит стосовно компанії «Сумигаз». Про безпідставне відключення будинків від газу і намагання встановити багатоквартирні лічильники. Наша позиція така, ми на стороні громади, ми проти встановлення безпідставно лічильників газу на багатоквартирних. Ми підтримуємо громаду по їх праву встановлення індивідуальних лічильників за рахунок суми газу. В депутатському запиті Владислава Логового, який був підтриманий облрадою, міститься і така вимога. Щоб на грудневій сесії перед народними обранцями виступив директор «Сумигазу» і пояснив, на якій підставі його працівники без згоди мешканців встановлюють загальнобудинкові лічильники та відключають цілі будинки від газопостачання. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ.
йшли за дизельним паливом, а вкрали бензопили. У Шосткинському районі поліція затримала трьох місцевих жителів, які забралися на територію приватного підприємства і винесли звідти інвентар. У Собичевому Шосткинського району троє молодиків через отвір у паркані забралися на приватне підприємство. Звідти прихопили три бензопили. Про крадіжку повідомила місцева жителька, і зловмисників одразу затримали правоохоронці. Ми йшли взагалі туди не за пилами, а за солярку. Нам солярка треба була. Літрів 5, щоб доїхати до міста. Бензопили хотіли продати, а вторговані кошти поділити на трьох. В ангар влізли, взяли пили, заховали їх в сіні, в Романа. Хотіли їх продати. Усі троє тепер під домашнім арештом. На даний час бензопили вилучені та повернуті власникам. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 6 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Інвалід не означає непрацездатний. У Сумському міському центрі зайнятості вперше пройшов ярмарок вакансій, аби допомогти людям з особливими потребами знайти роботу відповідно до їх вимог, побажань та фізичних здібностей. Презентацію приурочили до Міжнародного дня інвалідів, який відзначається 3 грудня. Ярмарок вакансій для людей з обмеженими можливостями проводять вперше, розповідає директор міського центру зайнятості. Презентацію для безробітних влаштовують щоквартально. Проте сьогодні, до Міжнародного дня інвалідів, її організували саме для осіб з фізичними вадами. Пріоритетне завдання служби зайнятості, говорять фахівці центру, – соціальна адаптація людей з особливими потребами. Вона включає в себе професійну підготовку та працевлаштування. Допомогти у цьому погодились понад 20 підприємств міста, які запропонували з півсотні вакансій. Це не тільки, як раніше давали там прибиральниці та підсобні робітники. Тут є юристи, бухгалтери, економісти, і діловоди, і гардеробники, і слюсари, і швачки, листоноші. Пан Вадим – інженер. Раніше працював за спеціальністю, потім служив в АТО. А у 2014-му отримав поранення і інвалідність. Говорить, для людей з обмеженими можливостями такі ярмарки – необхідність. Будь-який інвалід не може бігати по місту, їздити, самостійно пересуватись. Так прийшов, все стиснено, все інформативно, все дуже добре. Скажемо так, шанси зростають. З вакансіями присутні можуть ознайомитися в інформаційному куточку. Для безробітних запропоновані адреси центрів професійної реабілітації, навчальних закладів і перелік спеціальностей, за якими здійснюють навчання. Шукаємо, шукаємо. А які вас цікаві? Вибираємо. Слюсар, електромонтер. Тут же можна отримати консультації у представників підприємств та компаній, які пропонують вакансії. Працюємо круглосуточно, є як внутрішні, днівні, так і вечірні зміни. Позаписую. Ви можете взяти листочку. За цим столом пропонують вакансію фахівець з обслуговування абонентів, тобто мобільний оператор. Фізичні вади на заваді не стануть, говорять консультанти. Нам важливо, щоб чоловік хорошо владел русским і українським язиком і владел комп'ютером. Какие-то фізичні відклонення ми готові предоставляти цю роботу, тому що сотрудники працюють за комп'ютером, це сидяча робота, тому вполне реально. Около 7 чоловік ми вже проконсультували. Поки інтересуються. Інтересуються, але немножко не смілі. Сергій працював на хімпромі та за станом здоров'я не пройшов комісію і отримав інвалідність. На ярмарку чоловіка зацікавила вакансія від підприємства «Електроавтотранс», де монтувальник гумових виробів. У мене робота інженерна, скажімо так, була, мастером робота. Ну, а такого підходящого нема нічого. Просто узнаю умови, які зарплата, да, що там в чому заключається. Мені сказали, можна прийти подивитися, там постояти. Подивитися, як це. Ну, а там видно буде. Працевлаштуватись на посаду юрисконсульта найближчим часом планує пані Тамара. Жінка має вищу юридичну освіту та досвід роботи на керівній посаді. Проте через проблеми зі здоров'ям кілька років тому пішла з роботи. У центрі зайнятості вона вже отримала направлення на співбесіду. З жовтня місяця перебуваю на обліку. Ну, поки що вакансій не було, до яких мені. Ось на ярмарці з'явилася. Все буде залежати, у мене вимоги там такі по медичним. Якщо співпадуть з
підприємств, з вимогами підприємства, то при обоюдному, так сказати, обопільному згоді, напевно, що працевлаштуємося. Для більш зручного пошуку вакансій на ярмарку працюють представники Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Для бажаючих надають безкоштовні консультації. Мы выясняем потребности клиента в трудоустройстве, какие интересуют вакансии, делимся впечатлениями, что мы можем предложить, и происходит собеседование с работодателем уже непосредственно, немножко попозже, и идет трудоустройство. З початку року послугами служби зайнятості скористались 333 людини з обмеженими можливостями. Нами сьогодні, на сьогоднішній день було працевлаштовано 82 особи. Це інвалід першої групи 1, 18 інвалідів другої групи і остальна решта – це інваліди третьої групи. Працевлаштування – це шлях до адаптації людей з обмеженими можливостями у соціумі, говорять фахівці Центру зайнятості. А для того, щоб пришвидшити цей процес, активно співпрацюють з Департаментом соцзахисту населення, відділенням Фонду соціального захисту інвалідів та медико-соціальною експертною комісією. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Нагодувати тварин. Допомогти міському центру еколого-натуралістичної творчості вирішили громадські активісти. Для підопічних закупили та доставили корм. Подробиці у сюжеті. У міському центрі еколого-натуралістичної творчості утримують понад 80 видів тварин. Окрім працівників центру, за ними доглядають школярі. Піклуватися про живність і спостерігати за нею, говорять, захоплююче заняття. Пірані, там зуби її, які вони гострі, і ще там якісь маленькі рибки, як вони деруться між собою. Майже 3000 школярів відвідують центр. Для них працює зо 200 гуртків, де діти вивчають тваринний світ. Для воспитания детей очень важно с юного возраста прививать, заботиться о окружающей среде. И я очень рад, что юные экологи с самого детства кормят животных, создают им благоприятные условия. И я считаю, эту любовь надо как-то поддерживать. Мы решили сегодня привезти корм для птиц. Представники громадської організації закупили та привезли до центру кілька мішків із зерном. Така підтримка вкрай необхідна, говорить директор центру, адже на харчування тварин тут щомісяця витрачають більше тони зерна. Пшеницю у нас їдять хомячки, морські свинки, у нас пшеницю їдять курочки, качки, лебеді, гуси. Це якраз для їх раціону. Для тварин нашого центру потрібно близько тони зерна, тільки зерна, а ще і овочі, а ще і крупа для того, щоб приготувати кашу, вітамінні препарати, лікувальні препарати. Все це нам потрібно кожного дня. Цих коштів, які виділені з бюджету, нам не вистачає. Громадські активісти збираються і надалі підтримувати центр. Найближчим часом обіцяють привезти фрукти. Марія Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Лауреат премії «Гордість країни». За її плечима не один десяток виставок в Україні і за кордоном. А свої картини вона малює пальцями ніг. У Сумській міській галереї відкрилася експозиція «Коридор» сумської художниці Дар'ї Безкостої. Своє життя вона порівнює з коридором, бо немає можливості зробити крок ліворуч або праворуч. Та навіть цей тісний простір вона, прикута з дитинства до інвалідного візка, зуміла перетворити на яскравий куточок. Завдяки таланту і старанням дівчини її знають далеко за межами рідного міста. Режисер із Греції знімає про Дашу фільм, а нині її оплодують численні відвідувачі муніципальної галереї, які завітали на відкриття виставки «Коридор». Роботи Даші серед інших виставок радують, як ярка вспишка така, зберігані емоції, що рідко зараз дуже явлення таке. Жовтий, красний, різноцвітний. Даша молодець. На самом деле я не знаю Дашу совсем. Это первый раз, мой первый раз на такой выставке. Мне здесь очень нравится. Все очень ярко и сочно. Когда осенью за окном все серое и тусклое, ты заходишь, и это такой свой маленький красивый мир. Просто смотришь, вроде, ну красный фон, да, ну какие-то переливы, да. А если прибавить название к этому, то можно вообще какой-то новый мир придумать из этой картины. И это интересно.
Цьогоріч Даші виповнився 21 рік. Кожен день її життя – це боротьба, як для самої дівчини, так і для рідних. Одна жінка плакала і говорила, я взагалі друга проснулася. Я зовсім по-другому, ви мене так впечатлили, я взагалі не могла подумати, що вот може життя бути, в принципі, нормальною, повноцінною, маючи такого дитину. Мама завжди найголовніший чоловік. От як у мами буде в голові, як вона буде дивитися і думати про те, какая я несчастная, либо какая я классная, и все это я вынесу, и своего ребенка воспитаю должным образом, и открою какой-то, возможно, талант у ребенка. У Дарини хист до малювання, і вже 10 років дівчина старанно шліфує свій талант. Перший вчитель пригадує, як все починалося. Работать легко с ней, она действительно там имеет какие-то идеи свои, там свое видение, там цвет, допустим, хорошо чувствует. Чтобы не сойти с ума, чтобы не сдурить, там сидя самой в четырех стенах, она попросила краски, и она стала чего-то там рисовать. Начинала то она с акварели, а сейчас уже масло и на холстах, и профессиональными красками, и холсты уже большие. Із вчителями дівчинка спілкується за допомогою планшету. Мріє вступити до вишу, і за це, говорить мама, ще доведеться поборотися. Та долати перешкоди родина Боскостих вже навчилася і власним прикладом мотивує інших – ніколи не здаватися. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу potrinnew.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.